Вітаю вас! Ефір ATV продовжить програму «СумДПО онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Перший структурний підрозділ педагогічного університету, який здобув статус інституту, відзначив своє 15-річчя. Мова про навчально-науковий інститут педагогіки і психології, який урочисто зустрів ювілей. Говорячи про здобутки своїх колег за 15 років, директор інституту, кандидат педагогічних наук, доцент Світлана Кондратюк, яка стояла біля витоків його створення, навела кілька цифр, які яскраво відображають масштаб і рівень досягнутого за півтора десятиріччя. Протягом 15 років наш інститут випустив біля 5000 дипломованих фахівців, серед яких 334 отримали диплом з відзнакою. Останні 10 років Інститут педагогіки і психології є лідером за результатами науково-дослідної роботи серед викладачів нашого університету. Щодо студентської наукової роботи, то за підсумками 23 студента наші стали переможцями всеукраїнських наукових олімпіад. Світлана Миколаївна відзначила кращих викладачів і студентів Інституту педагогіки і психології, які мають високі вчені ступені і звання, вагомі успіхи на науковій ниві, досягли помітних результатів у громадській діяльності, стали справжнім зірцем для своїх колег. Ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной, привітавши педагогів і психологів зі святом, відзначив вагомий внесок у розбудову інституту попередників Світлани Миколаївни на керівній посаді колишнього соціально-гуманітарного факультету, згодом факультету педагогіки і практичної психології, доцентів Людмилу Артюшкіну, Олександра Колишкіна і Людмилу Левченко, які сформували педагогічний колектив, започаткували традиції новаторства, зробили інститут одним з лідерів не лише в університеті, а й серед профільних інститутів в Україні. Сьогодні майже на кожній кафедрі є доктор-професор, а на деяких і по декілька докторів-професорів. Вже значна кількість викладачів отримали вчені ступені кандидатів наук, отримали вчені звання доцентів і професорів. І дійсно більше 500 студентів денної форми навчання, якщо взяти заочну форму навчання, то до 1000 студентів. Це дійсно потужний структурний підрозділ. Привітала своїх колег з 15-річним ювілеєм і заступник голови Сумської обласної ради Лілія Ричкіна, яка чверть віку віддала нинішньому інституту педагогіки і психології, перш ніж обійняти державну посаду. Ті здобутки, які ми разом з моїми студентами думали, а що не так в області, а що можна змінити, що можна покращити, багато чого вдалося зреалізувати зараз в обласній раді. І дуже приємно, що і наш обласний голова Салатенко, випускник нашої школи, нашого університету, і голова адміністрації Клочко, і дуже багато кого із наших випускників зараз керують городом, зараз керують областю. Тобто можна сказати, що найактивніші студенти у владі – це хто? Це ви. З нагоди 15-річчя сумських колег поздоровили кілька десятків провідних навчальних закладів України, Білорусі, члени президії Академії наук вищої освіти України. 7 кафедр, з яких 5 випускових, майже 800 студентів денної та заочної форми навчання, 113 викладачів, з яких 7 докторів наук і професорів, півсотні кандидатів педагогічних і психологічних наук. Навіть святковий концерт, підготовлений силами студентів інституту, а отже потенціал у сумських педагогів і психологів, невичерпний. Геть усі, від першокурсників до найавторитетніших педагогів, сповнені грандіозних творчих планів. З оптимізмом дивляться вперед, аби наступний 20-річний ювілей зустріти з не менш вагомими досягненнями. Кафедра медико-біологічних основ фізичної культури спільно з інформаційно-методичним центром управління освіти і науки Сумської міської ради у четвер провели першу науково-практичну конференцію «Актуальні питання охорони праці у галузі освіти». Її учасниками стали науковці з провідних профільних навчальних закладів України, а також Білорусі і Польщі, які представили свої наукові доповіді у підсумковому збірнику.
Вітаючи учасників пленарного засідання конференції, а це представники адміністрації міських загальноосвітніх шкіл і дитячих дошкільних закладів обласного центру, ректор педагогічного університету професор Юлія Ной наголосив на тому, що необхідність її дебютного проведення співпала з урядовим рішенням щодо внесення громадянського здоров'я до переліку спеціальностей, за якими готуватимуть фахівців у вищих навчальних закладах. Це будуть спеціалісти, які займатимуться саме охороною праці у відповідних галузях. Гадаю, немає потреби наголошувати на тому, що стрес у багатьох його проявах став невід'ємною складовою професії педагога, яка останнім часом втратила своє соціальне значення, а психосоматичних захворювань, як серед вчителів, так і серед учнів, значно побільшало. Тож, на думку фахівців, з кафедри медико-біологічних основ фізичної культури настав час приділити охороні праці значно більшу увагу. Кандидат біологічних наук, доцент Ганна Латіна у своїй доповіді характеризувала так звані шкільні фактори ризику порушень у стані здоров'я учасників педагогічного процесу. Начальник відділу з охорони праці Сумської міської ради Ірина Супрун детально зупинилася на певних аспектах охорони праці працівників галузі освіти. Педіатр міського управління охорони здоров'я Євгенія Дмитрова у своїй доповіді торкнулася проблем охорони здоров'я дітей в організованих колективах. Кандидат юридичних наук, доцент профільної кафедри Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ Наталія Дуравкіна детально зупинилася на правовому регулюванні охорони праці освітян. Цікаві рекомендації щодо постановки голосу як складової частини здоров'я збереження педагогічних працівників дала учасникам конференції викладач кафедри хорового диригування, вокалу та методики музичного навчання Інституту культури та мистецтв Тетяна Ластовецька. Кандидат психологічних наук, доцент кафедри медико-біологічних основ фізичної культури СУМДПУ Ганна Заїкіна ознайомила колег з алгоритмом дії учасників педагогічного процесу при виникненні надзвичайних ситуацій. Теоретично це може бути ураган, пожежа, знаходження вибухонебезпечних предметів, захоплення заручників, телефонний тероризм тощо. А тезка і колега Ганни Леонідівни, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології педуніверситету Ганна Улунова, дала конкретні і дієві рекомендації щодо підвищення стресостійкості вчителя у конфліктних ситуаціях. Вчитель-вчитель, вчитель-батьки, вчитель-керівництво і вчитель-вчитель. І на завершення майже тригодинної роботи, аби зняти зайву напругу наприкінці робочого дня, учасників конференції порадували своєю вокальною майстерністю лауреати всеукраїнських і міжнародних конкурсів, солісти обласної філармонії Сергій Завгородній і Тетяна Ластовецька. Перший виконав романс Римського-Корсакова «Мне ветер веет с высоты» та «Аріозу Мезгиря» з опери «Снігуронька», а Ластовецька під акомпанемент Тетяни Ігнатовської заспівала вальс Джульєти з опери «Ромео і Джульєтта» Шарля Гуно. Тим самим Тетяна Миколаївна власним прикладом довела, що голос для педагога – це не просто божий дар, а ще і унікальний неповторний інструмент його професійної майстерності, який треба берегти у відповідності з рекомендаціями фахівців з охорони праці. Студенти 5-го курсу Навчально-наукового інституту історії і філософії провели звітну конференцію за підсумками походження педагогічної практики складової професійної підготовки майбутніх вчителів історії. Привітавши випускників із завершенням педагогічної практики, директор інституту доцент Юлія Подрєз побажала історикам успіхів у пошуках історичної істини, зваженості та завжди прагнути самовдосконалення. Відповідальний методист, доцент Світлана Моцак, наголосила на тому, що від вміння застосувати набуті знання на практиці залежатиме подальше становлення випускників на освітянській ниві. На думку завідувача кафедри всесвітньої історії та методики викладання суспільних дисциплін професора Олега Михайличенка, п'ятикурсники мають не лише знати сучасні методи навчання, а й вміти реалізувати свої фахові методичні знання не лише на уроках, а й у позакласній роботі. Студенти-історики успішно провели захист своєї педагогічної практики, давши ґрунтовні відповіді на запитання викладачів інституту і методистів. З використанням мультимедійної системи продемонстрували фото роботи практикантів зі своїми класами, участь у роботі методичного об'єднання школи, фрагменти уроків історії і правознавства, позакласних
і профорієнтаційних заходів з використанням інноваційних методів і форм навчально-виховної діяльності. У вівторок, 22 листопада, дотепні креативні студенти педагогічного університету визначилися з фіналістами КВН сезону 2016-2017. За підсумками трьох конкурсів, які організатори запропонували командам інститутів і факультетів СУМДПУ, візитівка, так званий біатлон і питання-відповідь, до фінального раунду пробилися три команди – Інституту фізичної культури з 11 балами, фізико-математичного факультету, у яких 11,2 бала, та збірна факультету іноземної та слов'янської філології, яка стала переможцем на півфіналу з 11,6 бала. Фінал Ліги КВН СУМДПУ імені Макаренка традиційно відбудеться 1 квітня 2017 року. Чемпіонат України зі спортивної акробатики відбувся у Вінниці. І відзначилася на ньому студентка Інституту фізичної культури СУМДПУ імені Макаренка Наталія Колмогорова. Разом з Катериною Шевчук і Ангеліною Козолуб, вихованка Вікторії Коржової і майстра спорту Дмитра Балашова стала бронзовою призеркою у змаганнях трійок. Отже, черговий випуск програми «СУМДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!